Привітики! Зараз, як я і обіцяла у минулому відео про похід в галерею за Naked Room, я розповім, куди ж я пішла обідати, бо там не було їжі. А це французький заклад, який знаходиться в центрі Києва, недалеко від Золотих Ворот. Він називається Паул, я там вже була, і в інстаграмі можна подивитися огляд на нього. Я завжди в описі залишаю свій інстаграм. Приємного тобі перегляду! Я нарешті спробувала той самий мандариновий круасан, за яким, в принципі, минулого разу ходила в Паул, але його не було. Я вже встигла спробувати у львівських круасанах мандариновий круасан, але цей, ну він просто нереальний, він дуже смачний, і ось він для мене номер один. Взагалі, як бачите, у закладі дуже багато різних смаколиків. Ще мені подобається атмосфера, дизайн, дуже затишно, приємно, а взимку ще була дуже красива ялиночка. Її теж можна побачити у мене в місті. Оскільки коли я прийшла, все було майже зайняте, я сіла біля віконечка. Я замовила не тільки круасан, але й ще какао. Він повністю натуральний, але трохи солоденький, бо сказали, що якщо не солодкий, то люди не допивають, тому що він якийсь терпкий. Круасанчик, ну реально м'якенький, у ньому дуже класні мандаринки, а ще просто нереальний солоденький соус, скажімо так, бо я просто забула, як називається. Дуже насичений смак, не сухий, і я ще б такий круасанчик поїла. Ну і дійсно була класна атмосфера, щоб посидіти самі або з кимось. Дякую за перегляд, я чекаю від тебе активу.